Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні у нас дуже почесний гість. Ну, я так завжди кажу, коли до нас приходять військовослужбовці, тому що мені здається, більш почесної професії, ніж військовослужбовець в Україні зараз нема. І сподіваюсь, і не буде. От, ну а тим більше, коли приходить людина. Ви вже бачили багато разів ті студії. Я думаю, багато разів бачили і на просторах Ютубу, і україномовно, і англомовно, тому що ця людина, окрім того, що він є достатньо відома особистість в, скажімо, в силах оборони України вже достатньо давно, навіть до початку широкомасштабного вторгнення. Ну а зараз ця людина є пресофіцером бригади швидкого реагування «Рубіж». От, але це ще я не втомлююсь нагадувати, людина, яка є найпопулярнішим військовим англомовним ютубером України. Друзі, все це Андрій Куліш, якого ви можете знати, капітан Андрій Куліш, якого ви можете знати під ніком Харитін Старський. Вітаю вас, пане капітане. Вітаю. А красиво звучить, пане капітане, а? Ти вже звикся, що ти капітан? Тобі ж недавно дали. Ну тут швидко звикаєш до таких речей, в принципі. Ад'ютанти, там, кабріолети, да, там, типу, шампанське, там, відрубаєш шаблі, да, як це прийнято. Якби ж холодну зброю поки що не видають на фронті, на жаль, я хотів собі якийсь меч або катану, в принципі. Ну, і ви собі нашим почали віддавати катани, русня почала зразу волати, що це спеціально, щоб відрубати голови цим тварям. По-моєму, це чудесна ідея. Я зрозумів, боже, стільки, у тебе стільки якогось такого раптової ніжності в очах з'явилося при цих словах. Ну, до речі, не можу тебе не спитати, тому що все одно, от буквально сьогодні черговий там перехоплення про те, що ці тварі продовжують бувати наших військовополонених. Як в армії ставляться, як солдати ставляться, це так, для людей, до всіх цих історій, бо постійно ж кажуть, що русня це викладає для того, щоб демотувати Сили оборони України, щоб там солдати боялися, чи там що ще. От як ви на це реагуєте? Я скажу, що це нікого не демотивує і демотивувати ніколи не буде. Це тільки укріплює нас в розумінні того, що кацапів треба знищувати фізично. І, власне, цим ми і займаємося. Тому що найефективніший, і я це багато разів казав, найефективніший спосіб відплатити кацапам за все зло, яке вони принесли українцям, це просто фізично знищувати наявних кацапів в Україні. І не тільки в Україні, до речі. Ми не воюємо проти кацапських цивільних, тому що це, ну, це не має жодного сенсу. Вони ніфіга не вирішують, вони, по суті, являються тільки, знаєш, от, донорами оцих от солдат для російської армії, або Вагнера, або там інших якихось їхніх формувань. Але, ну, самі по собі вони нічого не рішають, вони в своїй країні нічого не міняють і ні на що не впливають. Тому воювати з ними немає сенсу. Ми наразі займаємося тим, що ми воюємо безпосередньо проти тих, у кого в руках є зброя, і хто прийшов сюди вбивати нас і наші родини. І от ми їх знищуємо і будемо знищувати, поки вони тут є. Ну і це, до речі, найважливіше, в принципі, смисл та війни саме в цьому, так, з точки зору теорії. Там, війна закінчиться не тоді, коли ми там захопимо територію, відступимо з території, а тоді, коли закінчаться ті, хто сюди прийшов. Це треба, до речі, дуже сильно не забувати дуже багатьом, бо смисл саме в цьому, друзі. 100%. Ну, це важливо, бо іноді люди не розуміють, в чому смисл війни. Смисл головної війни в тому, щоб знищити живу силу противника. Бо воюють не танки, не літаки, не ракети. Воюють люди, які їх запускають, які натискають на кнопку, які стріляють. Це важливо, вроді як просто. Ну, іноді чомусь люди про це забувають. Добре, ну а тепер хотілося б дуже з тобою поговорити. Говорити про власне гвардію наступу, тому що дуже важливо те, що пан Андрій, взагалі дуже цікава людина, в тому сенсі, нагадаю, що якщо хтось забув, він є представником цієї бригади швидкого реагування, яка свого часу створювалася в 16-му році як, ну, як сказати, еталонна, натівська, по натівським стандартам, перша така військова частина в Україні. І, власне, потім бригада Андрія, він про це вже розказував, я би сказав, покрила себе просто величезною славою, коли саме ця бригада, наприклад, зупиняла рашистів в Рубіжному і так далі, тому подібне. От, і от зараз, коли сформована історія під назвою «Гвардія наступу», от, власне, його бригада тепер стала називатися «Рубіж». Я так розумію, на честь Рубіжного, звичайно. Так, так. Взагалі старовинна назва цієї місцевості якраз «Рубіж». Угу. І коли наш командир розмірковував над тим, яким чином назвати нашу бригаду, там радився із різними людьми. Він порадився із керівником військово-цивільної адміністрації Рубіжного. Угу. І вони прийшли до висновку, що це, ну, здається, ідеальний варіант взагалі, тому що стільки місяців тримати оборону в Рубіжному і, в принципі, виконати своє завдання. На 100%.
На 100%, завдавши просто нереальних втрат кацапам в живій силі, в техніці, я думаю, що це ідеальний варіант для нас. Ну, тобто назва абсолютно не випадкова, я б сказав так. Ну, хоч давай спочатку про гвардію наступу, мені просто цікаво. Тобто я так розумію, що якщо говорити в цілому про гвардію наступу, то це кілька бригад на базі бригад Національної гвардії, які існували, які, грубо кажучи, от що з ними відбувається? Тобто, ну, от з того, що можна розказати, чому тепер це гвардія наступу, як це все працює? Поясни, будь ласка. Це 9 бригад. 9 штурмових бригад, з них одна бригада відноситься до Нацполіції, друга бригада відноситься до прикордонників, решта – це бригади Національної гвардії України. От як твоя? Як моя. Вони створювалися на основі вже існуючих. Всі, тобто нема новостворених, всі на базі того, що було. Так, так. Чому це важливо? Тому що у нас є бригади, які вже мають хороший бойовий досвід, це бригади, які вже неоднократно брали участь у бойових діях, починаючи, ну, не лише з лютого минулого року, але і ще з 14-го, з 15-го років. І, власне, на їх базі, з врахуванням їхнього досвіду, з їхнього, скажімо так, бойового шляху, були... Кістяку бойових офіцерів і солдатів. Так, так. Тобто людей безпосередньо дуже-дуже досвідчених. От на їх базі якраз формувалися ці от бригади гвардії наступу, які будуть займатися деокупацією наших територій. Дуже цікаво, ну, понятне діло, що ми далеко не про все можемо говорити, тому що є речі, які є оперативною там таємницею, стратегічною і будь-якою іншою. Ну от, грубо кажучи, з того, що можна говорити, от що сталося з бригадою, 4-ю бригадою Національної гвардії українського реагування після того, як вона стала бригадою Рубіж? Що в ній змінилося, грубо кажучи, коли вона стала бригадою гвардії наступу? Ну, з того, що можна говорити. Змінилася кількість особового складу, ми можемо говорити про додаткові батальйони піхоти, які були сформовані, які пройшли підготовку, пройшли злагодження. Це, звичайно, ж і технічне забезпечення, яке нам передали. Більше зброї. Більше зброї, більше цікавої зброї. Асортимент, так би мовити. Асортимент, так. Да. Тобто кацапів буде чим смертельно здивувати, я б так сказав, найближчим часом, коли у нас почнеться наша очікувана наступальна операція. Ну, так. Да. До речі, я хотів спитати, знову ж таки, якщо можна про це говорити, тобто, чим ви відрізняєтеся, наприклад, від там 9-10, там різні є цифри, і не суть важливо, 12, там бригад Збройних сил України, які теж готують до наступу. Я так розумію, що ви скоріше, враховуючи все-таки, що у вас і так був фах боїв в місті, найскладніше, він тим більше залишився, чи ні? В тому числі, одна з найважливіших причин – це наш величезний, я б сказав, навіть колосальний досвід роботи саме в умовах міста. Ми з 21-го року, власне, весь 21-й рік ми провели тренуючись, обкатуючи наші батальйони саме по тематиці бій в місті. Нас тренували наші канадські колеги із місії Unifier. І потім були... Згодилися в Рубіжному і в Сєвєродонецьку? Ну, не те слово. Ну, власне, от результати нашої роботи там говорять самі за себе, тому що у нас, згідно з даними тих звітів, які надавали наші командири підрозділів, то за ці кілька місяців, що ми стояли в Рубіжному і воювали з кацапами, яких там було майже 10 до 1 порівняно з нами, то ми завдали їм втрат в живій силі в кількості 1000 чоловік особового складу, це 200 безпосередньо в контактних боях, саме в умовах міста, саме в міській забудові. Техніку там було спалено в районі 300 одиниць техніки. Скільки було знищено орків в результаті наших артилерійських ударів, там, в принципі, навіть ніхто не рахує, тому що ми підозрюємо, що їх в кілька разів більше. Ну, це неможливо порахувати, як ти це порахуєш, ну, по великому рахунку. Просто я чому питаю, тому що мені дуже цікаво зрозуміти, враховуючи ваш фах, ми абсолютно не обговорюємо, підкреслюю ще раз, де буде наступ, коли буде наступ, на якому напрямку, ми не про це, абсолютно. Я зараз кажу про теоретичні речі. Маю на увазі, тобто, грубо кажучи, можна сподіватися, що вас будуть використовувати там, де, скажімо так, ваш фах, напевно, буде більше підходити, там, де більше там агломерація якась міська, тобто там, де
Ну там, ну грубо кажучи, ти розумієш, що я маю на увазі, враховуючи до чого вас тренують, чи ні? Ну от просто цікаво, наскільки вас. Ну, якщо про це можна говорити, знову ж таки, це важливий момент. Так, безпосередньо ми будемо застосовані там, там де буде така потреба, з врахуванням саме от нашого досвіду. У командування дуже чітке розуміння того, що ми вміємо і де нас треба застосувати. Зрозумів. Добре, тоді от хочу ще один момент зрозуміти. Чи нема, ну от я зараз такий, ну не те, що розповсюджена думка, тому що просто, напевно, мені здається, вже ніхто не сумнівається, що Національна гвардія, в принципі, нічим не відрізняється від Збройних сил України з точки зору там бойового досвіду і так далі. Я маю на увазі, от чим ви будете відрізнятися від Збройних сил, тільки тим, що ви Національна гвардія, тільки все, тільки шевроном, грубо кажучи, так, по великому рахунку, ви нічим не відрізняєтеся там певним фахом і все. Ну, фактично, ми виконуємо ті ж самі завдання. І ви зараз прикомендовані, по суті, вами керує Генштаб, тобто ви прикомендовані до Збройних сил. Так. До речі, там не було мови про те, щоб вас взагалі в Збройні сили забрати, чи ви залишаєтесь на звальні в будь-якому разі? Це не має ніякого значення для ведення там бойових дій, для всього решта? Такого я не чув, я навряд чи можу тут щось коментувати, навряд чи щось таке буде. Чому? Тому що Нацгвардія – це все рівно дуже специфічна структура порівняно із Збройними силами, тобто ми, окрім наших обов'язків, які пов'язані безпосередньо з веденням бойових дій в першій лінії, ми виконуємо також дуже багато інших функцій. Це може бути і робота з цивільним населенням, і допомога людей, які постраждали від природних катастроф і тому подібне. От. І ну, у нас, в принципі, є досвід і в цьому плані також. Коли в 21-му році, пам'ятаєш, от була оця двіжуха на кордоні? Ну, звісно. Коли через Білорусі там перли мігранти, то, власне, ми ж тоді теж застосовувалися для стримання цих от мігрантів. Тобто ми стояли там на кордоні, і ми застосовувалися для того, щоб стабілізувати ситуацію у випадку потреби. Тобто у нас дуже-дуже різносторонній досвід. Якщо наші побратими із Збройних сил, вони захищають країну суто від зовнішньої загрози, то ми так само заточені під роботу і проти терористів, проти малих груп, і проти регулярних механізованих підрозділів противника. Чудово. До речі, хотів не можу не спитати. Тобто, ну я так розумію, що звичайно, спочатку. Ну, це от я пам'ятаю, коли ти приходив зі своїм командиром, паном Малюхіним. Да. Тобто, по великому рахунку, коли ви стали гвардією наступу, ви стали більш важкою бригадою, по великому рахунку, ну так без подробиць. То вас можна назвати тепер механізованою бригадою. По суті. Ну, по суті, так і було. По суті, ми і створювалися, власне, як така повноцінна механізована бригада, просто в складі Національної гвардії, а не Збройних сил. Взагалі, зараз великої різниці між нацгвардійцями, між бійцями Збройних сил не відчувається, в принципі. По збройню, що... я маю на увазі, по там, умовно кажучи, ну, ти ж розумієш, що я маю на увазі. В стандартній бригаді там є танки, арта, ТТТ. А у вас, ну, там, чи є у вас там, ну, із того, що можна говорити? Ну, у нас теж і танки, і арта, і ТТТ. От, і, в принципі, ми виконуємо ті ж самі завдання, що виконують наші побратими. Інколи просто плече до плеча, так як це було там і в Рубіжному, і зараз на тому напрямку, де ми працюємо. Просто чому питаю, тому що, наприклад, у того ж ТРО з ним були дуже великі питання, бо взагалі так, якби ТРО – це легка піхота, а потім хопа, і легка піхота потрапляє на фронт, і легкій піхоті не вистачає банально мінометів, через що потім ми з повернений живим займаємося збором на ці мінометні батареї. Тому я і питаю в тому смислі, що якщо ви гвардія наступу, чи може у вас, знову ж таки, якщо про це можна говорити, якісь специфічні речі вам надаються? Ну, хоча так, да, це не можна говорити, так. Да. Я можу хіба що розповісти про такі загальні потреби, які є у всіх військових на фронті. Ага, це дрони і машини. Ну, це понятно. Це те, чим нам зараз максимально інтенсивно допомагають волонтери. От, але все рівно треба більше, тому що авто на фронті живе пару тижнів. Максимум там тижня три, тому що прильоти, уламки, доводиться міняти шини, доводиться міняти обладнання, і, коротше, машини довго не живуть, на жаль. Слухай, до речі, хотів тебе спитати, а яке взагалі, ну, от, на майбутнє комплексне рішення? Це що, понятно, якби, що, ну, окей, умовно мирний час, понятно, ти собі купив пікап, ну, він собі їздить цей пікап, а яке комплексне рішення? Понятне діло, що все одно, зараз армія не буде купувати машини, це понятно, грошей нема, ми купуємо там тільки якусь броньовану техніку, це теж понятно. Ну, а що далі робити?
Ми ж не будемо вічно, щоб волонтери вічно купували машину в армії. Так 9 років вже триває. Понятно, що армія, здається, там щось купувала колись, там було, якщо мені пам'ять не зраджує, була якась централізована закупівля Л-200. Але ну от як ти сам, як військовий з величезним досвідом, як це комплексно вирішувати? Тобто держава що, має домовлятися там, не знаю, з заводами одразу купувати там 100 тисяч машин, чи що вона має робити? Чи тільки броньовану техніку якусь купувати, чи що робити, щоб так не було? Ну, безперечно, техніка, яка потрапляє на фронт, вона має бути броньована, і вона має мати хорошу проходимість для того, щоб можна було і доставляти особовий склад. Тобто не цивільні озброєння. Автомобілі? Це мають бути не цивільні автомобілі. Вони не призначені для того, щоб захищати особовий склад від уламків. Угу. Фактично, яка б крута машина не була, там, нехай це буде там якийсь Хайлакс або я не знаю. Та яка різниця, що це? Але її можна пробити наскрізь із пістолета 9 мм. Угу. Я перевіряв. Тому необхідна броньована техніка в будь-якому випадку, яка може хоча б від стрілкової зброї захистити і від дрібних уламків, принаймні. Так що я думаю, що в майбутньому, в принципі, треба подумати над тим, це знову ж таки питання до керівництва. Я поки що не генерал, але, ти вже капітан. Але я думаю, що можливо ми будемо забезпечені в достатній кількості відповідно до нашого штату. БМ-ки всякі різні. Бронеавтомобілями. Це я думаю, що може виправити ситуацію. Казаки, спартани, новатори там і так далі. Так. Ну я думаю, що техніка буде там і вдосконалюватися, і ми ж постійно, якщо якісь там недоліки знаходимо. Наші конструктори теж дуже зараз активно працюють в цьому напрямку, постійно щось там розробляють, вносять корективи. Так що я думаю, що все буде тільки краще. Короче, вивели, що М113 хороша річ цілком, да? М113 бомбезна річ, я тобі скажу, і вона є дуже крута проходимість. У неї дуже надійна трансмісія, яка там поєднується із тормозною системою, тобто... Клас є. Можна спитати? Ладно, не відповідай. Може бути. Та, господи, що таке М113? Це ж не якийсь там прям вундервафля, ну йоханий бабай. Це, блін, бронік 60-х років минулого століття по великому тарахунку, вообще-то нагадую, якщо хтось забув. В В'єтнамі воювали ще М113, серйозно воювали. Бо Ізраїль від них відмовився вже навіть. Якщо мені пам'ять не зраджує. Мені, наприклад, сподобалося, тому що я подивився, вона має коротший профіль, ніж БТР. М113 трошечки, скажімо так, вона вища, ніж корпус БТР, але нижче, ніж бойовий модуль БТР. Mm-hmm. Тобто, десь приблизно такі самі габарити. Дуже шустра штука. Mm-hmm. Проходимість, я ж кажу, просто бешено. Та я бачив відосики, коли там по ступіці. Угу. БТРи грузнуть, а воно там і проїжджає. Дуже зручна, незважаючи на те, що вона, в принципі, така компактна, але туди влазить досить багато людей. Ну, туди відділення може спокійно влізти, спокійно може відстрілюватися на ходу. І воно на гусеницях, це так. Великий плюс. От, до речі, якби тобі, от, там, не знаю, ти будеш там, може, там, не, камбрігами, тобі буде вибір. 20 колісних там новаторів або 20 М113, що ти вибереш? Я би все-таки віддав перевагу гусеничній техніці, тому що просто в силу проходимості. Ті, хто у нас повоював вже там в Україні, на Донбасі, вони знають, що коли на Донбасі проходить дощ, це все, да. То це просто глина. Ну, власне, глина. В прямому сенсі цього слова реально глина. Ну, я ж кажу, друзі, якщо ви раптом не відомо, ну просто введіть там Бруд, Бахмут там, і так далі. Там, не тільки Бахмут, ну просто подивитись, що таке зараз відбувається на Донбасі. Я такого Бруду, до речі, ніде ще не бачив, як на Донбасі, чесно. Ти коли йдеш, от після дощу або під час дощу, ну там, власне, поки цей ґрунт вологий, то з кожним кроком ти виростаєш на кілька сантиметрів. Я на повному серйозі. І ноги більше стають, і трошки, да, так. І важче, да. Да, ну це не смішно, звісно, то питають, а де контрнаступ? Ну, ви попробуйте, друзі, там зараз просто походити, я вже мовчу в атаку іти, як туди щось підвести, навіть якщо ви щось захопили, а як підвести снаряди, а їжу, а те, а це, ну коротше, це довга історія. Добре, ще про гвардію наступу одне питання. Ну, таке прям складне питання. Наскільки вистачає досвідчених офіцерів для того, щоб готувати? Тому що, ну, я тут не відкрию якийсь секрет, про це там вся західна преса пише, що, звичайно, найбільше питання в підготовці бригад – це, знову ж таки, наявність відповідного там офіцерського складу і так далі, які можуть готувати, тому що, якщо у тебе просто новобранці, навіть якщо вони добре підготовлені, на жаль, перший бій – це перший бій, може бути все, що завгодно. Відповідно, чи вистачає цього? І по твоїй бригаді, і після того, що ти знаєш по твоїх колегах? У нас всі офіцери досвідчені, в силу того, що війна вже
триває, ну, не лише з 2014 року, але там безпосередньо говорячи про це повномасштабне вторгнення, то у нас всі офіцери досвідчені. У нас є і офіцери, які перед тим пройшли сержантську школу, тобто безпосередньо там з своїм відділенням попрацювали або на посаді головного сержанта взводу або роти, тобто у нас і такі люди теж є. От, я як колишній сержант можу сказати, що це такі самі надійні люди, скажімо так, самі потужні. І у нас є величезний, дуже потужний інструкторський корпус в нашій бригаді. Тобто це бійці, які мають досвід не лише, не то, що бійці, а фахівці, які мають досвід не лише теоретичний, а це люди, які постійно виїжджають в зону бойових дій. І там проходять якісь певні ротації, і потім вже повертаються і передають цей досвід вже далі і офіцерському складу, і сержантському складу, і солдатському складу. Чи можна запитати, от, ну, ми не кажемо, скільки у вас там нових там рот батальйонів, це не важливо. Я маю на увазі з точки зору, ким комплектується? Це, я думаю, нормальне питання, тобто, грубо кажучи, це мобілізовані, чи це люди, які переводять з інших частин, чи це хто, от мені цікаво. В першу чергу, це, звичайно ж, люди, які добровільно зголосилися взяти участь. А, оце компанія у нас вона теж була, що в гвардії нас. Саме так, тобто люди, добровольці, безперечно, вони всі проходять відбір, бо гвардія наступу – це не для всіх, штурмовий батальйон – це не для всіх. Треба це розуміти, треба бути готовим, що доведеться дуже багато чим пожертвувати. В тому числі, на жаль, можливо, і життя. Да, ну, але 90% це йдеться про там тепло, домашній уют. Ну, це понятно. Да, з цим можна попрощатися. І треба бути максимально мотивованим. Тобто морально-психологічний стан, морально-психологічні якості добровольця – це от 100% успіху. Якщо ти не маєш там якоїсь великої фізухи, да, наприклад, але або взагалі не маєш якогось бойового досвіду, але твій морально-психологічний стан відповідає нашим потребам, то тебе навчать, тобі дадуть зброю, ти пройдеш курс навчання, ти пройдеш злагодження в своєму підрозділі, злагодження з іншими підрозділами, навчишся воювати і станеш професійним солдатом. То це от якраз ті люди, які потрібні нам більше за все, високомотивовані бійці. Я можу сказати, що в нас такі є, в принципі, і жінки, і чоловіки. От. Хоча у нас, в принципі, кажуть, що у нас всі рівні, і жінки, і чоловіки. Я хочу трошечки порушити цей гендерний баланс. Да, гендерний баланс, тому що, на мою думку, жінки насправді краще солдати. Чому? Я не знаю, якось так, ну, суто з власного досвіду. Вони більш, може, відповідальні, може, ну, це не те, що я хочу там образити своїх побратимів, але з досвіду спілкування з тою ж нашою сержанткою Джейн, це, ну, просто, я думаю, що ніхто про неї нічого поганого не може сказати абсолютно в нашій бригаді. Тобто це бойова абсолютно... Да. Я колись з нею робив інтерв'ю, і перше питання було, кажу, скільки у тебе контузій? Вона каже, в цю ротацію чи взагалі? От. Тому у нас люди дуже мотивовані, це, в принципі, радує. І я думаю, що... От... Багато відсіяли? Ну, якщо так, не секрет. Є люди, яких відсіяли, безперечно. Далеко не всі прийшли, ті, хто хотів до вас потрапити. Далеко не всі. Є люди, які себе, знаєш, переоцінюють. Є люди, у яких, насправді, мотивація хороша, тобто вони приходять... Але фізуха погана. Ні. Вони приходять в підрозділ, да, вони хочуть працювати, вони хочуть бути штурмовиками, але у них не вистачає, от знаєш, оцього морально-вольової компоненти. Тобто, кілька днів на фронті, вони вже починають сумніватися, ну, на фронті умовно, там, в таборі, да, наприклад, вони починають вже сумніватися в своїх силах, потім там починається якась депресія. Ну, це нормально, це, в принципі, у людей так буває, у всіх. От. І вже через там кілька днів вони вже починають давати слабину, що, типу, мабуть, я передумаю, знаєш. Ну, це нормальний процес, в принципі, тут нічого такого немає, знову ж таки, штурмові підрозділи – це не для всіх. Туди потрапляють тільки люди, які от готові пройти будь-де, будь-що. І, в принципі, у них дуже великий поріг оцього, от, знаєш,
ну, болю, я не знаю, високий поріг, чи як це таке, не болю, а як? Психологічний опір, психологічний опір стресу постійно. Ну, от, в принципі, оце одно. Купа є питань, але понятно, що ми це питання не будемо публічно обговорювати, тому що, вибачте, може, ми всі вам секрети розкажемо, що ми готуємо для цих уродів. Ні, не розкажемо. Єдине, от, що хотів спитати, я так розумію, що все одно певні частини вашої бригади, тобто це не такий варіант, що, знаєте, є там бригади деяких Збройних сил, які взагалі, от вони за кордоном, їх тут нема. Ви все одно продовжуєте бути на ротації на фронті, тобто постійно ваші підрозділи воюють на фронті. Саме так, тобто ми з початку повномасштабного вторгнення, ми з фронту нікуди не йшли, наші хлопці там продовжують воювати, вони брали участь у боях, ну, всім відомо, за рубіжне Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І зараз ви теж на фронті? І зараз також. Де, можна спитати? На найгарячішому напрямку, який зараз є. Ну, понятно, можна далі не продовжувати. Я зрозумів. Таке враження, що зараз там всі бригади, хоч когось там, але від кожної бригади там хтось дає. Я так розумію. Ну, але, знову ж таки, у москалів та сама ситуація. Вони сконцентрували там все, що у них залишилося в наявності. Там питання не в тому, що вони можуть, ну, тобто, що вони хочуть, як би їм там хотілося, а в плані особового складу туди, значить, підтягнути. А просто що у них є? А є у них в наявності залишки вагнерівців, десантура. Є десантура, є залишки спецури, опять-таки, ці недобітки, які там у них осталися. І, спецури у них мало вже, так. Да. І от ці от сепари, яких там теж, в принципі... От, до речі, хотів тебе спитати, раз уже ми про це заговорили, то будемо поступово переходити з того ж. Ну, зараз найкраще говорити про ворога. Про себе говорити не треба, тому що, ну, що ми будемо про себе розказувати. Наші проблеми хай ми самі знаємо. Але от мені дуже цікава твоя думка, тим більше твоя бригада з тими ублюдками зустрічалася, напевно, от прям таки з усіма. З усіми видами цього долбаного тераріума. Так от, власне, ти сказав там ті-ті-ті. От... Дуже цікаво, що зараз відбувається з рівнем росіянина, російського солдата, про який про нас воює. Тобто, з одного боку, ясна справа, що вони теж вони свою тактику під нас підганяють, тобто сказати, що вони не міняються, це теж неправда. Але чи падає їх підготовка, чи не падає? Знову ж таки, от ми сказали десантура. Це яка десантура? Чи можна це порівняти з тим, з ким ти приймав бій 24 числа прямо на аеродромі Гостомель? Ну, от твої враження і враження твоїх побратимів. Десантура певний час у москалів вважалася, напевно, найбільш боєздатними військами. Я вважаю, що це їхні, ну, може я так утрую, але єдині боєздатні війська. А вагнерівці? От, вагнерівці, ну, зеків там пустили в розход, там практично... А інші, ті, що офіцери, колишня десантура, яка вагнерівці, як дофіга, до речі. Так, да, вони зараз, чому Пригожин так бузіт в інтернетах, ну, тому що у нього зараз закінчується особовий склад, йому доводиться спалювати тих вагнерівців, які, в принципі, щось уміють. От, але знову ж таки, їхня чисельність, ну от москалі не вміють воювати, знаєш, з допомогою досвіду, з допомогою навичок, вони вміють воювати суто кількістю, да. Тому... І що, у них нема от реально таких от, ну прям от частин, які, ну от вміють досі? От за твоїм враженням. Ну, от знову ж таки, давай так, вагнерівці, понятно, вони різні бувають. Але, ну, давай так скажемо чесно, у них є дуже боєздатні підрозділи, тобто ті, які цілком досвідчені. Ну, там де ті самі десантники, чи там, я не знаю, морпехи, шмехи, грушники, які тепер просто вдягли це і все. Це ті самі десантники, вони ж вміють воювати, насправді. Так, боєздатні є, звичайно. Ну, тут не треба недооцінювати противника, але якщо ми говоримо про кацапи, то не треба їх і переоцінювати, так як їх переоцінювали до вторгнення, да, всі комунальні. І на Заході в тому числі. Але ж вони воюють в Бахмуті, розумієш, не тільки ж кількість. От я там читав, у них там була тактика, вони навчилися там ці флангові охоплення робити, там тактика штурмових груп. Вони ж те не вміли робити, по суті, на 24-й, то тепер навчилися. Вони навчилися, вони, на жаль, вчаться, тому що війна як не крути, але це досвід, який здобувається особовим складом, і, на жаль, вони теж вчаться тут. Не поспориш. Ну, але так чи інакше, вони продовжують ці от м'ясні атаки. В м'ясні атаки посилається там відділення орків, той, хто добіг, той молодець, закріпився, хто не добіг, ну, там в принципі, лежить. Нещодавно викладали звіт про те, що там знайшли сотні оцих от зашкварених, які там просто в полях валяються, взагалі нікому не потрібні.
Кожен день реально, причому саме смішна русня у себе викладає Патєрнєт і в нових російських містах там нові 1000 могил, нові 200 могил. Mm-hmm. І причому вагнерівців, в першу чергу, що характерно, я це бачу. От саме вагнерівців, до речі. Оце, я так розумію, ми зараз бачимо ціну Бахмута, я так розумію. Да, але ж дивися, вагнерівці не ховають тих же самих зеків, вони їм, в принципі, не потрібні. Тобто ми говоримо про... Мене я навіть підозрю, що тих зеків там десь спалюють просто. Спалюють, напевно, так. Ми говоримо про оцих от матьорих, да, кадрових вагнерівців, так званих. От їх вони ховають, і от їх там, і можна побачити, там сотні могил, то там, в принципі. Ну, вчора я бачив з Новосибірська, там ново відкрите якесь там. Да, там. Ти ж бачив, я думаю, цей відос. Приємно дивитися. Звичайно. До речі, оці ублюдки, я бачу, вкрали в нас, це ж наша традиція, прапори всюди вставляти, вибачте, в могили. А вони ж раніше цього не було, тепер вони теж почали всюди прапори ставити, до речі. А, ну що вони, ай Боже, я вже вони реально крадуть у нас все. Тобто вони самі не здатні нічого придумати. Навіть, вибачте, оформлення могили, як це жахливо не прозвучить, але навіть це. Що ще хотів тебе спитати, дивись. От знову ж таки, тим більше твої побратими зараз знову на тому напрямку. Оці ці розмови про снарядний голод. Чи вони мають під собою підставу, чи ні? З їх боку я маю на увазі. З їх боку є така ситуація, тобто ми можемо спостерігати зменшення інтенсивності обстрілів, але для того, щоб розуміти, якщо, наприклад, раніше вони там могли легко використати 40 тисяч снарядів в день, то зараз це може бути 15-20 тисяч снарядів в день. Це все рівно дуже-дуже багато. Так. Тобто це просто для того, щоб у людей не складалася хибна думка про те, що вони там зовсім перестали стріляти. Стріляють. Насипають постійно. Наші хлопці героїчно, і я не боюся цього слова, вони героїчно 24 години на добу стоять там під обстрілами. Не лише йдеться про артилерію, але йдеться також і про авіацію. Авіабомби, це все застосовується, крилаті ракети, це все, безперечно, там застосовується по нашим, і наші хлопці просто роблять титанічну роботу вже протягом от майже 10 місяців. Так? Ну і не можу тебе не спитати якраз про авіаційні бомби керовані, тому що це, на жаль, новий фактор війни, який з'явився останні десь 2-2,5 місяці. Тобто, я так розумію, вони подивилися, що американці нам видають керовані бомби, подумали, а ми теж так можемо, запасів всяких фабов у них. Вагони, маленька тележка. Відповідно, ми самі кожен день бачимо, що це відбувається. Наскільки це велика проблема для фронту? Це, безперечно, велика проблема, тому що це керовані бомби, перехопити їх, зрозуміло. Майже нереально. Да, нема чим. Треба перехоплювати літаки. І для того, щоб перехоплювати літаки, необхідно мати літаки-перехоплювачі, типу F-16. Ну, або ППО дальньої дії. Не? Або ППО дальньої дії. Тобто це ті речі, які нам реально можуть допомогти. Радіус цієї керованої бомби там... 70 кілометрів. Він 70 кілометрів, тобто вони можуть за лінії фронту... 30 кілометрів. Да, десь, пустити. От, і штука там полетить до своєї цілі. Тобто нам потрібні літаки, які будуть збивати їхні літаки. Або нам потрібні засоби, які будуть... їх знищувати. Ну, це тільки Петріот або С-300, але ти ж не підтягнеш його до лінії фронту. Це ж небезпечно, вибач, Петріот поставити, щоб тобі його розбахали. Да. Тобто треба або боротися з їхніми літаками, або боротися з їхньою інфраструктурою, тобто наносити удари по місцям дислокації їхньої авіації. І я так розумію, що все-таки, слава Богу, цих кабів не настільки багато, але все одно кожен день вони до десятка штук використовують по всьому лінію фронту, там, умовно, від Сумської до Херсонської області. Так, да, я думаю, що у них рано чи пізно все рівно настане така сама ситуація, як і з калібрами, наприклад. Тобто, все рівно це умна авіабомба, яка вимагає сучасних технологій для того, щоб її виготовити. І з цим у них теж зараз невеличкий напряг. Велички, я б сказав навіть. Але я, от, чесно, не знаю, наскільки велички, що стосується цього. Тому що калібр там реально дуже серйозна електроніка, а тут... Наскільки це складний модуль, до речі, в виробництві? Може, ти як військовий знаєш, бо я, чесно, не зовсім розумію до кінця. GDM, ну, наскільки мені пояснили, то, що американці роблять, ну, це складна, звісно, історія, але, в принципі, скати, вона настільки масова, тому що це не проблема. А те, що вони роблять, ці от каби, це складна технологія чи ні? Це технологія, яка вимагає або ціленаведення там, з допомогою супутника, ну, це ми забуваємо. НАСА, там, да. Або лазерного наведення, лазерної підсвітки цілі. Тобто, але якщо це лазерна підсвітка цілі, це означає, що літак або людина, яка буде це підсвітлювати з землі, вони повинні знаходитися... Це нереально, зрозуміло.
Тобто вони по координату забивають, і воно по координату летить. Да. Тому тут, ну, скажімо так, це технології, які вони там навряд чи можуть скліпати, користуючись книжкою «Юний технік». Ну, але ж кліпають. Да. Ну, але знову ж таки, це не масово, вони нас цими всіма ракетами не знищать, у них, тобто бомби, у них їх стільки немає, да. Але все рівно те, що вони застосовують на окремих ділянках фронту, це величезна проблема. Ну, от я так рахую, я спеціально це ж рахую, ну, от кожен день вони використовують до 5 штук десь по всій лінії фронту, mm-hmm. 1400 лінія чисто прямого ЛБЗ, ну, от, власне кажучи, десь отак, від Сум до Херсона. Тобто вони можуть собі дозволити на одному напрямку одну-дві бомби за добу. Ну, чи це багато? Ну, я не знаю, з чим порівнювати з іншого боку. Я так розумію, не можу не спитати, от вчора якраз буквально себе на стрімі показував, я думаю, ти теж бачив це відео, нібито, де стверджується в Бахмуті, наші хлопці використали теж аналог, ну, чи я не знаю, там, хто, у кого аналог, ну, менше з тим, американські оці теж керовані авіабомби GDM. Ну, виглядало потужно. Виглядало дуже круто, насправді. Що стосується Кацапів, знову ж таки, вони не переможуть Україну, використовуючи суто свої крилаті. Як і ракети не перемогли. От, це потрібно чітко розуміти. А стосовно наших бомб, да, бахнуло ніхіла. От, на концерт до Кобзона поїхало. Сподіваюсь, багато облюдків. Да. Ну, понятно, це треба не з тобою обговорювати, а з авіаторами, тому що тут говорити. Це люди, вони мають розказувати про свої проблеми. Бо я думаю, у нас теж є свої проблеми, враховуючи, що у них є, на жаль, тотальна перевага повітря в авіації. Тож це ж небезпека, коли наш літак підлітає до лінії фронту. Вони нас, на жаль, бачать, я так розумію, набагато краще, ніж ми їх в плані авіації. І у них є, на жаль, достатньо далекобійні ракети авіаційні. Тобто, грубо кажучи, зі 100 кілометрів він пустить. Окей, три не попадуть, а четверта ж попаде. І тому я так розумію, що кожен виліт в зону бойових. І це велика проблема для кожної нашої авіації. Це величезний ризик, знову ж таки, наші пілоти – це абсолютно героїчні люди. Факт, я тут просто факт. Знімаю капелюха. Ну, так, да, це будемо з ними я поговорювати, тому що, да, там своя проблематика. Я думаю, там, які літаки, що там, з яких підвісів впускати, там, чи харми, шмарми, ну, це, так, да, це... Окей, добре. Щодо загального ходу бойових дій, цікаво теж твоя точка зору. Тобто, по великому рахунку, ну, от ми зараз бачимо, тому що Генштаб наш викладає кількість атак противника, в принципі, по цьому, я так розумію, можна чітко судити по накалу бойових дій. Ну, тобто, друга половина квітня менше, ще менше, але вони все одно, я думаю, в районі там 45-50 атак на день. Тобто, грубо кажучи, ми можемо вже сказати, що російський наступ уже остаточно заглухий, є тільки от там Бахмут, Авдіївка, північніше Авдіївки, Мар'їнка і все. По великому рахунку, у них вже не вистачає сил. Чому, до речі, от як тобі здається? Не вистачає чого? Людей, бронетехніки, там, снарядів. В чому питання? У них же є резерви, ми ж знаємо прекрасно. Біля Таганрогу там десятки тисяч людей, там є база, там біля Ніжного Новгорода величезний полігон, де ті там достатньо тренуються. Тобто люди ж ніби є. Чому питання? Чому вони не можуть далі атакувати, з твоєї точки зору? Питання забезпечення, питання логістики, питання командного складу, знову ж таки. Звичайно, логістика – це їхня ахіллесова п'ята, вона завжди такою була. От. По тій інформації, яка зараз надходить, і в тому числі і до Інституту вивчення війни, вони теж неодноразово про це говорили, що зараз генерали Путлера намагаються переконати в тому, що їм необхідно вже переходити до стратегічної оборони. До стратегічної оборони, але тому все наймається, йому хочеться взяти Бахмут, там, може, там, до 9 травня, я не знаю. А що це їм дасть, до речі, зараз? Окей. Ну, понятно, що би їм дало, якби вони в січні взяли Бахмут, якби вони там, тим більше, в листопаді взяли. Окей, ну от, умовно кажучи, ну, видавлять вони наші частини з західних оцих от многоетажок Бахмута. Окей, і що буде відбуватись далі? Вони попруть бік Часового Яру одразу? Чи вони на Сіверськ попруть? Що вони будуть робити? Є, звичайно, безпека, що вони попруть в бік Часового Яру. Але, дивись, вони вже 10-й, ну, фактично 10-й місяць, да, вони вже... З липня місяця рахуй. З липня місяця. Вони топчуться навколо Бахмуту, вони намагаються взяти, угу. Нічого не виходить. Про те, що там ситуація складна, ми говорили ще минулого року, в принципі. Угу, от. На околиці Бахмута вони вийшли коли? Та по великому рахунку, в вересні десь вони вже вийшли на околиці Бахмута. Сьогодні пройшла інформація, що росіяни просунулися на 10 метрів вперед в Бахмуті.
Тобто, я чесно, я прифігел, вони вже реально це як новину подають. Це ж досягнення. І ти зрозумієш, що їм Бахмут потрібен як символ, як от побєда. Сталінград? У них з минулого року якихось досягнень не було в принципі. Солідар. Ну, вони взяли село Солідар. Вони візьмуть Бахмут, вони це будуть представляти як величезну перемогу, і вони будуть казати, що все, це ще те, що там... Дальше вже зразу Берлін. Далі Львов, Берлін і Вашингтон. Тобто їм от потрібно це. Ти розумієш, що якщо вони візьмуть Бахмут, в якому проживало... 75 тисяч? В районі 70 тисяч в 21-му році, то для них це буде така колосальна перемога, ніби вони от уже просто відхопили пів України і все, і цілі СВО достигнути. От їм потрібно це, їм потрібен пафос. Кацапи дуже втомлені тим, що вони там постійно до них ці чорні пакети, рефрижератори приїжджають, а реально якихось досягнень нема. Їх отам от годують кожен день, що ми там на 10 метрів просунулись, там на 15. Стрілков бузит кожен день там. Я, до речі, з таким задоволенням його дивлюся тепер. Ти ще, я від нього вже втомився. Чесно кажучи, я ніби радую, але типу, він такий вже, ну скільки, навіть мене це вже нагружать почало, скільки він там бузит до них, да скільки ж можна. Уже давай про перемогу російського оружия, так, давай. Можеш все-таки з вікна випаде, я не знаю. Ні-ні-ні, поки наказу не буде, не випаде, подожди. Да. Тому їм от нужна большая побєда, і знову ж таки, це має бути обов'язково під якусь дату, щоб вони там провели якісь урочистості, там щось таке, да. От як-то так. Я просто маю на увазі, понятно, ми не там не будемо розкривати стратегічні якісь замислі, але я ж так розумію, що, м'яко кажучи, ми ж не втрачали цей час, тобто, грубо кажучи, за Бахмутом вже ж не порожнє поле, правда? Умовно кажучи, навіть якщо то там є, де їх зупинять, я правильно розумію? Да, 100%. Більше того, от чому вони просуваються в Бахмуті? Яка взагалі причина цього? Причина дуже проста. Вони йдуть за сценарієм Алеппо. Тобто вони знищують мікрорайон, наприклад, да. Вони його просто знищують під ноль з допомогою авіації і артухи. І там YouTube відкрий, там їде танк, валить просто по житловим будинкам і все, і вони перестають існувати. І там вже немає де закріпитися, тобто там фактично... Це як в Рубіжному було, як серед Донецького було, це ж один в один. Абсолютно. І тому доводиться відтягуватися назад, шукати собі нові укриття, робити нові позиції. От. І вони таким чином, вони руйнуючи все, тобто зносячи під ноль, створюючи пустелю, вони просуваються вперед. Ну, але якщо їм доведеться утримувати цей напрям, це місто, то їм, в принципі, теж доведеться десь шукати позиції, правильно? Тому... Десь під Луганськом і знайдуть. Ну, десь... В кращому випадку. Біля Владивостока, дай Боже. На це ти оптимістично взяв, звісно, да? Ну, нафіг Владивосток. 7 тисяч кілометрів пішки, прикинь. Ні-ні-ні. Пам'ятаєш, Боже, коли це було? Це от кінець весни, по-моєму, минулого року, коли батальйон морської піхоти, значить, їхав, по-моєму, десь звідти, там, з якоїсь... 75-та бригада морської піхоти, це тіха океанська, яка потім під оглядаром Да, біла? Да, це ті, які здохли. Тобто вони два тижні їхали, блін, поїздом, грубо кажучи, да, в Україну, і там фактично в повному складі ну, це лігли. Красно. Тара-тара-там. Знаєш, це прям... Ні, ну там вообще Тихоокеанський флот, я бачу, це взагалі окрема велика історія. Я от, до речі, не знаю, чи ти погоджуєшся з цим. Я от, коли дивився на візит міністра оборони цього, як ви там, Лі Шаньфу, китайського, я майже впевнений, що він туди їздив не тому, що вони там якийсь ще будуть більш сильний союз, а тому, що вони просто китайці в афігу, вони ж думали, що росіяни хоча б будуть, ну, це буде як, якась, ну, типу, Південна Корея, її будуть стримувати Північна Корея. Китайці будуть бодатися з американцями, а хто буде японців стримувати? Як океанський флот. А йому ні. Тому що він плаває в Середземному морі, все найбоєздатніше, що там було. А морська піхота, все. Його ні, а нам під Вугледаром легла. І він приїхав і сказав, ребят, ліс очень вкусний, хто воювати з японцями буде? Ну, я жартую, звісно. Та навіть знаходили шпачі навіть тих частин, які в Курілах, на Курілах стояли. От, і вони теж приїхали там і під Харковом, по-моєму, їх знаходили. Да. І під Херсоном вони десь були. Ну, коротше, були. Я пам'ятаю, про що ти говориш. Там якась пулемётна, там ще назва якась така, пулемётно-артилерійський дивізіон, таке враження, як 30-ті роки минулого століття. Ну, якась, да, якась кавалерія на ласях, щось таке. Там ті самі ромбіки, там, знаєш, комісар там.
Окей, важливий момент, ми не будемо говорити, понятно, тобто, коли там що почнеться, але я так розумію, що, звичайно, на наш контрнаступ вкрай впливають також погодні умови. Тобто, поки не пересохне, можемо і не думати про це. Ну, погодні умови впливають і на наш, і на їх наступ. Це така штука. Але, звичайно, треба їх враховувати. Ну, коротше, поки не просохне. Там, де техніка не може пройти, ти ж розумієш, що... Так воно ніде там не може пройти, мені здається. Саме так. Ще один момент із того, що я рахую, ну і знову ж таки, з того, що дають офіційні спостерігачі, тобто втрати у росіян в техніці просто гігантські. Тобто, грубо кажучи, можна говорити, що у нас вже по великому рахунку з ними рівність кількості танків і, скажімо так, бронемашин? Враховуючи, що нам дають, а вони все витрачають і витрачають і витрачають. Я не можу казати, що у нас рівна кількість танків. Я можу казати, що у нас якість оцих от танків, які нам передають партнери, вона, звичайно, вища. От, але кацапи втратили десь орієнтовно до 4 тисяч танків, так, якщо не помиляюся. Ну, офіційно у них вже 10 тисяч просто одиниць техніки, те, що Оріг здає, але це тільки те, що підтверджено. Да. Якщо враховувати, що у них було 10 тисяч танків, там, враховуючи ті, які там у них на складах стоять, на зберіганнях, то, в принципі, у них залишається ще їх чимало. Просто це, що це за танки, розумієш? Так, да, так. Да. Тобто, якщо ми говоримо там, то про Т-54, які там були виготовлені всередині минулого століття, то це, звичайно, інша справа. Але, да, є інформація, що вони женуть і їх на фронт, причому там ніфіга не модернізують. Як були, вони з сховища дістали. Трусили пил, ржавчину. І погнали на фронт. Тобто... Але це все одно танк. Він же стріляє, їздить. Як не крути, це танк, але якщо ми говоримо про сучасний бій, якщо ми говоримо про бій із іншими танками, то тривалість життя цього танка в бою буде дуже-дуже короткою. Ну, але я так розумію, що вони вже остаточно перейшли до стратегії виснаження, грубо кажучи. Все одно цей танк треба вбити. Відповідно, треба на нього витратити що? На нього треба витратити ПТРК, ракету, яка то щось стоїть, і треба привезти, виробити і так далі. Тобто їх завдання тупо нас задавити кількістю м'яса, кількістю старих, окей, поганий БТР-50, поганий там Т-55, але все одно танки треба знищити, треба вбити, він все одно стріляє, він когось вб'є, він когось поранить. І вони сподіваються, що ми, коротше, закінчимося раніше. Я так розумію, що це єдина їх вже, по суті, тактика. І схоже на те, звичайно. Тобто, я думаю, що до них в якийсь момент дійшло, що у них більше населення, ну, на минуточку, да, там рази в 4, ніж у нас, що у них є ресурси, і от вони будуть намагатися нас задавити цим усім. Ну, побачимо, що з того вийде. Якщо вони в березні втратили 25 тисяч зашкварених своїх, то динаміка, в принципі, непогана. Я думаю, що ми за рік можемо 100 тисяч накосіть. Чекай, 300 тисяч... В принципі, якщо зберігати таку динаміку, то 300 тисяч орків може здохнути. Ну, в квітні набагато менше, як ти бачиш, тому що накал боїв набагато менший. Ну, як накал? В Бахмуті, там, чи в Авдіївці, чи Маніті. Розкажіть хлопцям, що там менше накал боїв. Да? Я просто маю на увазі, ну, масштаб менший. Наприклад, вони на Куп'янському напрямку вже не можуть атакувати, на Сватівському не можуть, на Лимані вже не можуть, на Сєверському напрямку не можуть. Тобто вони вже просто сконцентрувалися тупо в двох містах, по суті, і там намагаються давити. І це при тому, що вони за протягом цього повномасштабного вторгнення, вони ж за великим рахунком оборонними діями там особливо і не займалися. Ми бачили, як їхні оборонні дії виглядають от на в Ізюма, наприклад, да? Ну, на Херсонщині, давай все-таки не будемо їх недооцінювати. Ну, ти давай згадаємо Херсон. От там вони були в обороні по дуже певний час довго. Да, якраз таки. Але їх там більше немає. Ну, але я тобі скажу, що я зараз, якщо так дивитися стратегічно на ці півроку, ну, то вони, по суті, розміняли Херсон на те, щоб от на цей наступ. Тобто вони вивели ті війська, які потім пішли в наступ, в тому числі на Бахмутському напрямку, я так розумію, по великому рахунку. Але за великим рахунком, я думаю, що вони взагалі розміняли, мабуть, значну частину України на те, щоб там взяти Бахмут. Тому що їхнє головне завдання було яке? Взяти Київ. Ну, то ми вже давно забули, хоча ти правий. Хоча дивись, знову ж таки, яка, власне, от хитра тактика, да? Тобто вони ж, в принципі, до кінця своїх цілей не озвучують. Таких нема. І те, що вони, тобто, якби вони взяли Київ, то вони б казали, що, типа, да, от ми там достигли цілі СВО. Але ну, у них не вдалося. У них просто не вистачило ні ресурсів, ну, ні шарів, нічого не вистачило. І тому, якщо вони зараз візьмуть там якесь село в Донецькій області або в Луганській, то це теж там буде величезний успіх, тому що вони до кінця не озвучують ціле своєї СВО, так зване.
Ціль у них одна і ясна яка – знищити Україну. Просто тепер, так. Я так розумію, вони прийшли, я ж кажу, до війни на виснаження. Взагалі, звісно, дивишся на Бахмут – це тупо Верден. Іноді аж страшно. Причому ти дивишся на російських генералів, вони один в один повторюють тактику цього німецького Фалькенгайна, від якої потім німецькі ж генерали в шокі розробляли тактику Бліцкріга, тому що вони розуміли, що так не можна воювати, коли ти півроку береш одну височину, за яку ти кладеш 200 тисяч людей. Вони зрозуміли, що це кошмар, такого не можна допускати ніколи в житті. Тепер історія зробила коло, і ми знову повернулися на 100 років назад. Я іноді на це дивлюсь, не розумію, як так може бути, чому просто. Знову ж таки, Мар'янка. Ну це просто да. Рік, а там ще 9 років по великому рахунку. Да. Мені дуже цікаво, я ніяк не можу зрозуміти, тобто вони, з одного боку, ну на тактичному рівні вони ж вчаться, вони роблять, вони безпілотники свої запустили, знову ж таки, керовані авіабомби. Та, слава Богу, чому вони стратегічно так тупо це мислять? Я от не можу зрозуміти, бо вони реально не навчаємо через свою систему, так, твоє от останнє питання, як до військового. Та дай Боже, що вони так думають. Взагалі, у нас, яка різниця між нами і ними, от кардинальна, да? У нас все вирішує, всі рішення, які приймаються, у нас зазвичай йдуть знизу. Якщо у нас трапляється якась ситуація, яка не влаштовує людей, да, от глобально, якщо брати наш соціум, то ми починаємо писати, дзвонити, знімати відео, ми починаємо кіпішувати, тому що нас це не влаштовує. Це от така, ну, національна риса у українців. А у кацапів так не є, у кацапів все вирішується зверху і там по барабану взагалі. Тобто там сидять савки і бандити, яким, в принципі, пофіг. І тому, в принципі, так і буде продовжуватися. Тобто там нічого ніколи не поміняється. Це їхня національна риса. Дай Бог, дай Бог. Ну що ж, дякую тобі дуже за розмову. Бажаю твоїй бригаді взяти як найактивнішу, по-перше, участь в тому всіх подіях, які будуть. І головне, з мінімальними втратами, це головне, найважливіше, щоб люди були живі, здорові і з перемогою повернулися потім з честю і славою, там, щоб, кажеться, у кожного був і канастас, ну ти розумієш, так? Да? Дякую тобі, друже, це був Андрій Куліш, капітан Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж». Ще раз бажаємо успіху кожному українському солдату, де б він не служив і що б він не робив, і щоб він був живим і здоровим. Побачимось, почуємось.